доля, своя історія, свої легенди. Сторінки минувшини міста були знаменними і трагічними, радісними і сумними. Кожне покоління вписує свою сторінку в історію міста. Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну принесло кровопролиття, перекреслило сім'ї та плани. Наше рідне місто стало надійним тилом для військових та міцною опорою для переселенців, які, шукаючи, які рятуючись від обстрілів, знайшли тут прихисток. Завдяки волонтерському руху і небайдужості людей, міцності наших воїнів-охоронців, країна змогла вистояти. Ми, маленькі українці, разом з дорослими докладаємо максимум зусиль для перемоги України. Плетемо маскувальні сітки, збираємо індивідуальні аптечки, продовольчі товари та засоби гігієни для ЗСУ. Цього року вперше свято День знань пройшло під звуки сирен повітряної тривоги. Але ми, молоді франківчани, щиро дякуємо Богові і ЗСУ за можливість вчитися, жити, творити. Твердо віримо в перемогу. Україна була, є і буде. Слава Україні!